Бачите, друзі, які помічники в мене. Циркові коти. Можна з ними виступати в цирку. З такою допомогою можна всю роботу переробити, так? Так? Ну що, друзі, я папі допомагаю, папа скребе, я віничком підлітаю. Все, знімай котів, я зараз присяду, знімай котів, по одному. Кожика самого великого, то що він здоров'як, а цього середнього, первого. Так, все, далі працюємо. Всім ще разок доброго здоров'я, Захар всіх привітав, тепер я. Коротше, порозшивали ми перестінки, вже забули за них. Ушли вони в історії, так сказати. Осталося нам зашити верх. Уголок я накинув, оскільки білої цегли в мене не вистачило. Прийшлось додати червоний. Ну, некрасиво, да, хтось каже. Заштукатуриться і ходитиме. Так що... Отут я обдурив, щоб цеглинка нормально лягала. Зараз обдурив, прибив доску таку. Коротше, залишилось зашить нам з вами. Ви, як завжди, влучним коментарем підтримаєте, все чітко скажете, Валерчик, або так, або так. Коротше, щось вирисовується. Так що, працюємо. Ну, мені поки що подобається. Не знаю, кому як. Але поки все здорово, я думаю. Такий вид. Продовжуємо далі. Так, ну що, Валерчик доробив уже, заштукатурив. Смущала мене та червона цегла. Ось такий вітер, йомаю, аж з носа. Зараз покажу, заробляю косяки Андрія Вікторовича, цього майстра, що він тут натворив. Ось, позалишав такі пустоти. Коротше, я їх цеглинку туди вставляю маленьку, раствором закидаю. Коротше, щоб не попадала туди ні волога, нічого. Ні вода, ні сніг, нічого. Так що, працюю. Ну, ось дня поменшало в рази. Приходиться, так сказати, в темну пору працювати. Ось позамазував, як я казав, щелі всі. Понад верхом.
Ще трошки розтвору залишилось. Зараз покажу, що доробив. Так, доробив повністю одну стінку нашого погреба. Бачили, тут була така сіточка невеличка. Ми її вже покрили повністю розтвором. Тут трошки. І буквально не хватило, та, блін, грамину. Тож, так само сітка. Ну, тут трошки більшого калібра. Тут із старих кроватей, так сказати, металевих. Ось така. Ну, тут ще трошечки. Ну, завтра, я думаю, потрібно мені ще доложити одну стінку. Так що, я думаю, заколот зроблю. Якщо ж світло буде, зараз такі проблеми із світлом. Так що, в принципі, робота потихеньку движеться, я ж кажу, чуть-чуть, півідеречка, не хватило буквально розтвору. Добре, друзі, всім дякую за перегляд даного відео, попрацювали сьогодні здорово. Як завжди, коментуємо, підписуємося, пальчики догори, все буде Україна.